Хвилі, швидкість та адреналін. У Дніпрі відкрили новий сезон парусного спорту. Дніпро Open Cup 2020 відбувся у неділю 24 травня. Для участі у заході приїхали аматорські команди не тільки з Дніпра, а ще й з Одеси, Києва та Запоріжжя. Змагання проводять вже третій рік поспіль. За першість в одних командах борються профі, любителі з досвідом та новачки. Серед команд розіграють три клубних кубки. На яхті повинно бути 4 аматора і один професіонал. Тобто професіонал обучає, одразу ж готують тактичні моменти і слідить, щоб яхти не столкнулись. Все остальне роблять аматори, люди, які приходять. Серед учасників дніпрянин Андрій. Участь у Дніпро Open Cup бере вперше, але до цього досвід у парусному спорті вже мав. Займається цією справою на любительському рівні, проте бажає вийти на більш професійний. Аби взяти участь у відкритому кубку, Андрій разом із друзями сформували команду. Її учасниками стали 2 профі та 3 новачки. Гуртом вони долають перешкоди та вчаться на власних помилках. Роблять це через велику любов до яхтингу та бажають у цьому спорті досягти омріяних висот. Тут чим більше опиту, тим більше можливості вовремя зреагувати і правильно зреагувати на ситуацію на воді, на змінення погодних условий для того, щоб отримати там первенство і прийти раніше інших. Призерами першого етапу кубку стали 3 команди – 2 з Дніпра та 1 з Одеси. Перше місце посіла команда «План Б», друге місце дісталося «Дейкірі» та третє, відповідно, залишилося за командою «Іголка».